9 березня – день народження Тараса Григоровича Шевченко. Постать величного кобзаря відома не тільки в Україні, а й по всьому світу. 128 з 1384 пам'ятників Шевченку встановлено за кордоном у 35 країнах – від Австралії і Китаю до Куби і Парагваю. Це найбільша у світі кількість монументів, встановлених діячеві культури. У 209-ту річницю дня народження поета у всьому світі вшановують пам'ять Тараса Шевченка. Влада Сум спільно з містянами долучилась до святкування дня народження кобзаря. І на оновленій землі ворога не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Не тільки ці слова ми згадуємо постійно, і не тільки в цей день, в день народження Тараса Григоровича Шевченка, ми постійно згадуємо слова і ті накази, які в своїй творчості залишив нам наш кобзар. Це слова, які надихають нас на роботу, на боротьбу, на відстоювання інтересів нашої країни. Це слова, з якими сьогодні в бій йдуть наші хлопці. Тарас Григорович Шевченко – це людина, яка завжди мріяла, працювала і все робила для того, щоб Україна була вільна, щоб була вона незалежна. І сьогодні одне із таких знакових місць – це там, де ми з вами знаходимося, в центрі нашого міста. Це сквер Тараса Григоровича Шевченка, це пам'ятник йому. І на цьому місці ми кожен рік зустрічаємося не тільки в цю дату, ми зустрічаємося постійно, а, до речі, наші ветерани зустрічаються тут між собою, в своєму колективі кожен тиждень, кожну неділю. Вони також планують, як і ми, свої завдання, свою роботу. І надихає знову ж присутність образа Тараса Григоровича Шевченка саме в цьому місці. Сьогодні ми згадуємо його прозу, ми згадуємо його творчість, ми згадуємо його художні твори. Він залишив нам таку спадщину, яку ми не можемо ніколи забути. Тому що це дороговказ для майбутніх поколінь, для нас з вами, як треба боронити, як треба свою державу, як треба жити заради своєї держави, як треба спілкуватись, як треба поважати один одного. Ми сьогодні відстоюємо свою землю. Тарас Григорович казав, що нам не потрібно чужої землі, але і своєї ми не віддамо. І на нашій землі повинні бути щасливі українці, те, що ми прагнемо, те, що ми хочемо. І ми сьогодні ще раз і ще раз згадуємо Тараса і дякуємо нашим Збройним силам. Дякуємо всім, хто сьогодні на своїх місцях відстоюють інтереси нашої держави, хто бореться, хто працює, хто сьогодні виконує просто свої обов'язки. Як каже президент України, якщо ми всі на своїх місцях будемо виконувати сумлінно, патріотично, наполегливо свої обов'язки, то буде якомога скоро, швидше наша так потрібна сьогодні нашій державі перемога. Тому я всім бажаю і в цей день бажаю нам всім якомога швидше отримати нашу перемогу. І ще раз подякувати нашим ЗСУ. Тимчасово виконуючий обов'язки голови Сумської обласної державної адміністрації Тарас Савченко говорить, особа кобзаря надихає українців на боротьбу за свої права та незалежність. Я хотів би підкреслити, що геніальність Тараса Шевченка в тому, що він не просто символ, не просто поет, а він багато років назад сказав ті слова, які актуальні будуть завжди. І зараз вони, ви ж бачите, його не те, що пам'ять, а він живе в молоді, роблять татуювання, роблять фото, роблять різні в соцмережах, скажімо, арт-проекти на основі його творів і на основі його особистості. Тобто я вважаю, що Тарас Шевченко зараз – це одна із складових нашої зброї, одної з найпотужніших, яка мотивує людей, підтримує людей. І важливо в такі дні бути на цьому місці, тим більше це місце не тільки
символічне з точки зору постаті Тараса Шевченка. Ви знаєте, що от це місце, цей сквер, він символічний для Сумщини, в цілому для України, тому що тут починався студентський процес, тут протест, тут починалась Революція Гідності, тут перші люди зібрались і потім пішли на Київ. Тобто сама постать Тараса Шевченка, як ви бачите, надихає сумчан на такі вчинки, які потім в певній мірі змінюють історичний процес на теренах України в цілому. Тому ми з Олександром Миколаївичем Лисенко проговорили, важливо, щоб не тільки дорослі підходили, от як сьогодні було товариство «Просвіта», а проговорили, що потрібно мотивувати і освітян, і молодь, щоб вони, ми зараз, на жаль, не можемо робити такі велелюдні заходи, але щоб все-таки знаходили формати і можливості приводити сюди діток невеличкими групами, розказувати і про постать Тараса Шевченка, і взагалі про це місце, і про його значення з точки зору новітньої історії України. Молодь міста в цей день також доєдналась до покладання квітів. Я прийшов вшанувати пам'ять Тарасу Григоровичу Шевченка, бо він був дуже видатною людиною, боровся за права українців, був дуже гарним письменником та художником. Він був декілька разів у ссылці через те, що боровся за українські права, щоб народ міг вчити українську, розмовляти і та писати літературу. Його знали у багатьох країнах світу. Як і тоді український народ притісняли, так і зараз Російська Федерація напала на Україну, і ці твори дуже актуальні стали, бо ми боремося за свою свободу та свої права. Щонеділі приходить до пам'ятника Шевченку сумчанин Геннадій. Ми сюди прийшли не тільки сьогодні, ми сюди ходимо більше 30 років. Ми ходимо сюди кожну неділю, не кажучи вже на такі дати, як народження чи перепоховання у травні, да? Усі ці дати ми намагаємось відмічати. Приходимо сюди, шануємо Тараса і намічаємо наші наступні кроки, що нам робити, щоб скоріше у нас на Україні запанувала правда, справедливість і закон. Ми недаром його зовемо пророком. Він на багато років передбачав, що народ не змириться з тим порядком, який тоді був, і завоює волю, завоює право, завоює власну державу, про яку він мріяв усе своє життя. І навіть слова із Кавказу, його «За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі, споконвіку Прометея там орел карає, що дать Божий здовберебра й серце розбиває, розбиває та не вип'є живучої крові, воно знову оживає і живе, і сміється знову». Отак і наша Україна, як і Грузія, про яку він пише, да? Знову оживала, і живе й досі, і буде жити. Перший пам'ятник Кобзареві, мармурове погруддя Шевченка, був встановлений в садибі Алшевських у Харкові 1898 року. Самі Алшевські були вихідцями із Сумщини. Перша згадка про них у реєстровій книзі Сумського Слобідського козачого полку 1660-х років. А перший пам'ятник у повний зріст роботи Івана Кавалерідзе був відкритий 27 жовтня 1918 року в Ромнах.